Виникнення варварських королівств. франкська держава, Утворення варварських королівств. Першу варварську державу на території Західної Римської імперії, Вестготське королівство утворили Вестготи в 418 році за згодою імператора Гонорія. Дослідники називають її та інші держави, утворені варварами, варварськими королівствами, оскільки влада в них належала колишнім ватажкам племен, які проголосили себе самостійними володарями, королями. Приблизно в той самий час у Північній Африці виникло вандальське королівство, створене вандалами і аланами. У басейні Рони в 443 році виникло Бургунське королівство. А південно-західній частині Іберійського півострова в першій половині V століття утворилося королівство свевів. Після усунення від влади останнього римського імператора Ромула Августула виникло королівство Одоакра. Проти нового правителя виступив молодий вождь Остготів Теодоріх, який у 493 році вторгся до Італії, убив Одоакра та проголосив себе королем готів. Та італіків. Озгодське королівство Теодоріха було найбільшим серед держав, заснованих германцями на території колишньої західної Римської імперії. Від середини п'ятого століття розпочалося масове вторгнення на територію колишньої римської провинції Британія, північно-західних германських племен Саксів, Англів і Ютів. У результаті англосаксонського завоювання на землях Британії утворилося сім королівств. Згодом завойована ними країна отримала назву Англія. У цей самий час у Північній Галії виникло Франкське королівство. Останнім за часом виникнення було Королівство Лангобардів, яке утворилося в другій половині VI століття. До середини VIII століття воно займало майже весь Апенінський піострів, піострів Істрія та острів Корсика. Франкська держава Меровінгів. Назву франки у перекладі Вільні відважні почали використовувати від середини третього століття щодо германських племен, які жили в Ніжній і Середній течіях річки Рейн. У п'ятому столітті франки захопили північно-східну Галію. Одним з найвідоміших вождів франків у той час був Меровей. Саме він започаткував першу королівську династію франків Меровінгів. Її найславетнішим представником став онук Меровея Хлодвіг. У 486 році Хлодвіг, уклавши союз із вождями інших племен, досяг єдності франків і вирушив на завоювання римських володінь у вирішальній битві поблизу міста Суасон. Франки розгромили римські війська і завоювали північну Галію, де утворилася Франкська держава меровінгів. Після завоювання Галії Хлодвіг знищив більшість вождів, із якими разом воював проти римлян, і став королем, єдиним правителем держави. Скликати загальні народні збори він припинив. Центром управління державою став королівський двір. Усі питання хлодвіг тепер вирішував самостійно або радився лише з довіреними особами. У його розпорядженні були ополчення франків і постійний загін відданих королю воїнів, на отримання яких за римським звичаєм почали збирати податки до скарбниці Хлодвіга. Для збору податків і підтримання порядку в державі він із наближених людей призначав правителів графів. Найвищим суддею у франській державі став сам Хлодвіг. До завоювання Галії у Франків не було писаних законів, а існували лише звичаї, які в усній формі передавалися з покоління в покоління. Такі правові норми називають звичаєвим правом. Запис законів франків, зроблений за Хлодвіга, є однією з найдавніших пам'яток звичаєвого права в Європі. Він дістав назву Салічна Правда. За назвою племені салічних франків, із якого походив Хлодвіг, салічна правда стала першим збірником писаних законів у франків і свідчила початок поступового переходу від варварства до цивілізації. Після смерті Хлодвіга Франця держава була поділена між чотирма його синами, які продовжили завоювання батька. Водночас брати намагалися знищити один одного і загарбати чужі землі. Наприкінці VI століття земельні ділянки, отримані франками після завоювання Галії, стали їхньою власністю, алодом, який можна було вільно продати або заповісти. У другій половині VII століття Франська держава остаточно занепала. Сучасники назвали цю добу часом лінивих королів. Королі з династії Меровінгів залишилися при владі, але насправді всі справи вирішували королівські управителі, майордоми. Каролінги Франкська імперія. Наприкінці VII століття єдиної франкської держави фактично не існувала. До того ж, їй загрожували нові завойовники араби. Боротьбу проти них очолив майордом Карл Мартел у перекладі Молот. Він розумів, що лише добре озброєний кінотник, здатний до далеких походів і швидкого пересування, міг зупинити арабську навалу, основу війська якої складала легка кінота. Проте спорядження вершника коштувало дуже дорого, дорівнювало вартості 18-20 корів, і простий франкійський воїн не мав змоги його купити. Для можливості придбання зброї та коней, Карл почав роздавати землі своїм воїнам за умови несення ними військової служби. Селяни, які жили на цих землях, мали утримувати своєю працею нових власників. Така форма володіння землею дістала назву Бенефіцій із восьмого століття, тих, хто володів бенефіціями, називали васалами, а тих, кому вони служили сіньорами. Створення важкої кінноти започаткувало середньовічне рицарство. Спираючись на кінне військо, Карл Мартл розбив арабів у 732 році в битві під Пуат'є. Ця битва мала вирішальне значення для долі європейської християнської цивілізації. Середньовіччя було зупинено наступ арабо-мусульманського світу на Європу з південно-західного напрямку. Наступником Карла Мартела став його син Піпін Третій Короткий, який спочатку також мав титул майордома, за підтримки папи римського усунувши від влади останнього короля з дінастії Меровінгів у 751 році. Піпін третій короткий став королем. Піпін третій короткий передав свою владу сину Карлу, якого згодом назвали Великим. Так з'явилася нова дінастія, що дістала назву піпінідів або каролінгів. Карла Великого вважають не тільки найвидатнішим представником династії Каролінгів, але й найвідомішим монархом західноєвропейського середньовіччя. Король Франків та імператор Заходу швидко об'єднав у межах створеної ним імперії більшу частину Західної Європи. Він поклав край добі темних віків, що панували після загибелі Західної Римської імперії. Усе життя він провів у воєнних походах, збільшуючи територію своєї держави. Успіхам Карла сприяла важка кінота, створена Карлом Мартелом. Король удосконалював систему управління державою, піклувався про розвиток культури, в цей час вчені згодом назвали «каролінським відродженням. У той час, із півночі і північного сходу, державу Карла Великого оточували землі германських племен, передусім саксів. На півдні була Іспанія захоплена арабами-мусульманами. На сході жили авари та слов'яни. Ставши королем Карл Великий, у 773 774 роках знищив лангобарське королівство та приєднав його землі до своєї держави. Однак у 778 році франкське військо зізнала поразки від арабів та місцевих племен басків у Рансенвальській ущелині. Цю подію оспівано у старофранцузькій героїчній поемі Пісня про Роланда, що була створена всередині ХІХ століття. Найважливішими і найважчими були війни проти Саксів. Спочатку Карл захопив майже всю Саксонію та спробував навернути її жителів на християнство. У відповідь, волелюбні, вірні богам своїх пращурів, сакси повстали. Майже 20 років тривало протистояння між саксами і франкським королем. У 788 році Карл захопив баварське герцогство. Він воював проти слов'янських племен, а згодом уклав із ними союз проти аварів і розпочав війну з аварським каганатом державою, утвореною кочовиками аварами в Панонії. Тепер територія Угорщини. У результаті трьох походів Карл Великий розгромив аварів, і аварський каганат зник із карти Європи. Унаслідок завоювань Карла Великого під його владою опинилася значна територія, що за розмірами нагадувала колишню західну римську імперію. Серед оточення Карла виникла ідея проголосити його імператором за зразком давніх римлян, після того, як Карл Великий допоміг папі римському Льву третьому перемогти римську знать і повернути владу. Папа запросив монарха до Риму. Під час урочистого різдвяного молебню 25 грудня 800 року він несподівано для присутніх увінчав короля імператорською короною та надав титул правителя Римської імперії. У 812 році Візантія також визнала Карла імператором заходом. Держава Карла Великого була поділена на окремі округи графства. Призначені королем графи, збирали податки, здійснювали судочинство, очолювали місцеве ополчення. Наприкінці весни і восени король скликав загальнодержавні збори. На весняні збори могли прийти всі вільні люди. На них монарх отримував відомості про управління, стан справ і потреби тієї або іншої місцевості. На схвалення учасників зборів він представляв капітулярії, закони і адміністративні розпорядження монарха. На осінні збори запрошувалися лише найважливіші радники Карла, під час яких обговорювалися різні питання державного життя та ухвалювалися капітулярії за ними. Майже всі дрібні вільні власники землі перетворилися на залежних селян. Оскільки не могли самі витримати тягар військової служби та придбати необхідне спорядження, тому Карл призивав до війська лише власників чотирьох наділів. Іншим селянам доводилося або не спільні кошти відправляти до війська одного кінотника, або шукати захисників, які могли б звільнити їх від служби. Захисниками селян ставали великі світські або церковні землевласники. Залежні селяни звільнялися від військової служби і втрачали давні права. Їхнім суддею та господарем ставав захисник. Розподіл імперії Карла Великого. Карл Великий помер 814 року та був похований в Аахені, де жив останні роки. Після смерті короля створена ним імперія проіснувала недовго. Причини розпаду полягали в самому характері держави. Карл великий силою об'єднав племена різні за рівнем розвиткою культурою, у яких спільною була лише християнська віра. Господарство мало натуральний характер. Усі необхідні речі та продукти вироблялися не на продаж, а для власного споживання. Через відсутність торгівельних зв'язків округи імперії Карла Великого існували окремо. Графи, які управляли землями, прагнули закріпити їх за собою, щоб передавати в спадщину своїм нащадкам. Оскільки міцної системи управління у Франкській імперії не існувала, вона почала швидко розпадатися. За онуків Карла Великого, Лотаря Людовіка II, Німецького і Карла II Лисого було остаточно оформлено розпад Франкської імперії у 843 році. На з'їзді у Вердені онуки імператора уклали угоду про поділ імперії на три частини. Лотар отримав середню державу з імперськими містами Аахен і Рим. Людовік, II – німецький східно-франкську державу, а Карл II – лисий, західнофранкську державу. Імператорський титул зберігався за Лотарем, але особливих прав щодо братів, які стали самостійними королями, він не мав. Ворнденський поділ імперії, онуками Карла Великого, започаткував три майбутні західноєвропейські держави: Німеччину, Італію та Францію.